Гра розпочалася о 10:30 в спортивному залі Тернопільського економічного університету. Тернопільські гандболістки грали у спортивній формі чорного кольору. Команда Поділля з Хмельницького у синій. Команди зіграли два тайми по 30 хвилин. Перший тайм закінчився з рахунком 20-11 на користь «Неоенерго». Завершилася гра на користь тернопільської команди 43-22. Тур складається з двох ігор. Вчора ми десь команда, з якою в новому сезоні зустрічається перший раз, завжди її не знаєш, як до неї підстроїтися, як знайти ключики, скажімо так, виграшні. Вчора, хоча ми виграли, але набагато тяжче йшла гра. Сьогодні ми розібралися зі своєю помилкою, бачите, результат зовсім інший. Задачу дівчата виконали, ми домовилися, що більше 20 м'ячів вони не пропускають. Ось, слава Богу, все так, як планували, так і сталося. Ми дуже довго готувалися до цієї гри, але ми виконали всі поставлені задачі тренера. Все добре, зіграли добре, без потерь, грали на комбінаціях, защита. Причини поразки команди з Хмельницького Поділля університет пояснив її тренер Ігор Поварчук. По-перше, у мене три основних ігрока не приїхали сюди, захворіли одною травмою. І сталося так, що зараз молоді, от грають, не вистачає опиту. Анжела Шова, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.